Слава Україні! Сьогодні весь світ вже як місяць спостерігає за кривавими злочинами Путіна в Україні. Спостерігає за тим, як вчиняються злочини проти людства. Спостерігає за обороною міста Маріуполь, де кожен день – це день смерті, день героїчної боротьби наших військових з переважаючими силами противника, де точиться боротьба між добром і злом, світлом і темрявою. Навіть в повному оточенні азовці за останні два дні знищили 4 БТРи, іншу техніку, ворожу піхоту, взяли полоненого та зберегли йому здоров'я і життя. Нагадую всім, ми воюємо згідно з правилами ведення війни, і якщо ворог підняв руки і склав зброю, він вважатиметься військовополоненим. Звертаюсь до Заходу, який своєю політикою вмиротворення агресора допустив цю бійню в Україні. В той же час один з наймотивованіших підрозділів нашої країни, полк «Азов», за гроші Росії таврували фашистами та нацистами. І тому забороняли передавати нам зброю та навчатись у натівських інструкторів, блокували соцмережі та інше. Не дивлячись на це, зараз світ спостерігає за тим, як боротьбою азовців керує герой України майор Денис Прокопенко, а бійці полку показують дива професіоналізму та героїзму. Справжніми фашистами виявились не бійці полку Азов, а російське керівництво та російські військові, які мають нахабність називати війну в Україні спеціальною операцією з денацифікації. Істину казав Вінстон Черчилль, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Так воно і сталося. Ні на хвилину не припиняються хаотичні, руйнівні обстріли Маріуполя з землі, з повітря та з моря. Російські військові порушують всі правила війни, воюючи в першу чергу з мирним населенням України, руйнують все, що можливо. Адже за 8 років багато хто платив цим виродкам та продовжував вести бізнес з варварами, які на ці гроші виготовляли бомби, що сьогодні стирають з лиця землі центр Європи. Росіяни використовують надпотужні авіабомби, які призводять до неймовірних руйнувань. Все частіше, за даними розвідки, з'являється інформація про можливе використання Росією в Маріуполі хімічної зброї, як вони це зробили в Сирії. Ці варвари захоплюють звичайних людей та під примусом вивозять їх в Росію. Забирають документи та направляють їх на роботи в північні та східні регіони країни-агресорки. Хіба вам це не нагадує концентраційні табори гітлерівської Німеччини чи гулаги сталінського режиму? Окупанти пали так низько в своїх діях, що захопили церкву, де переховувались місцеві мешканці, ведуть бойові дії звідти. Що можна сказати? Це боягузливі виродки, а не друга армія в світі. Продовжуємо тримати оборону. Маріуполь – це Україна.